Сміття треба вивезти, курсанти долучились до флешмобу, а у Львові святкують китайський Новий рік. Це, з-поміж іншого, далі у випуску. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Протягом 7 днів усе сміття зі переповнених майданчиків Львова потрібно вивезти. Такий ліміт часу перед містом поставив очільник області. Сьогодні відбулось позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Поки йде мова лише про одноразовий вивіз сміття, аби очистити місто від побутових відходів. Далі ж міська влада сама повинна шукати полігони, куди вивозити відходи. Станом на сьогодні майже третина сміттєвих майданчиків у Львові є переповненою. Згоду приймати львівські відходи дали представники Дрогобича, Червонограда, Борислава, Миколаєва та Самбора. У нас із 20 полігонів є 11 полігонів, які мають площу більше 4 гектари. Ми першочергово опрацювали їх, і з тих полігонів вже є 6, які готові приймати сміття. Сьогоднішнім рішенням комісії буде зобов'язано відповідні органи влади в обсягах, які не за шкодять екологічній безпеці на територіях цих громад, прийняти сміття, яке нагромаджено на території міста Львова. Мер Львова запевнив, Дрогобич та Борислав приймали львівське сміття і раніше. Однак цих обсягів недостатньо, щоб вирішити проблему. Щодня у місті продукують більше 500 тонн побутових відходів. Після того, як з переповнених майданчиків вивезуть сміття, у місті проведуть дератизацію. Надалі, якщо Львівська міськрада не справлятиметься з регулярним вивозом сміття, управління твердими побутовими відходами можуть передати на вищий рівень. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини. Жителі вулиць Стрийської та прилеглих проти встановлення брикетувальних ліній у їхньому мікрорайоні. Нагадаю, депутати міськради на позачерговій сесії минулого четверга прийняли ухвалу, якою визначили місце для організації тимчасових майданчиків для перевантаження та брикетування твердих побутових відходів у кожному районі Львова. Згідно з ухвалою, із Галицького та Сигівського районів сміття вестимуть на вулицю Стрийську. Вчора ввечері обурені львів'яни готувалися перекрити дорогу, що веде до Львова. Однак із пікетувальниками зустрілися представники райадміністрації. Разом створили робочу групу, яка і буде вирішувати проблему. У мене дитина, якій 1 рік. І тому я просто тут. Я не хочу, щоб моя дитина дихала літом цим сміттям. Як планують на даний момент, наша влада заявила, що це сміття буде там акумулюватися і збиратися в районі 1 року часу. Я проти цього. Люди не мали достатньої кількості інформації. Люди, власне, говорили, що зараз на Стрийській 193 є сміття. І, власне, я була перед виїздом сюди. Там сміття немає, сміття не складується. Люди думали, що сюди буде завозитися сміття, також це не відповідає дійсності. І, власне, я думаю, що брак інформації, яку люди не мали, власне, послужило тим, що сьогодні от вони хотіли перекривати рух транспорту. Перша річниця 25 січня 2016 року патрульні поліцейські Львова вперше виїхали на дороги державного значення. У їхнє обслуговування перейшли 6 напрямків – Львів-Шагині, Львів-Краковець, Львів-Рава-Руська, Жовква-Червоноград, Львів-Броди та Львів-Стрий-Сколе-Нижні Ворота на межі із Закарпатською областю. На 623 кілометрах автошляхів працює сьогодні півсотні патрульних, 14 екіпажів і 3 стаціонарних пости. Патрульні Львова забезпечують охорону громадського порядку також на митних постах Львівщини – Краковець, Рава-Руська та Шагині. За цей рік вони провели понад 500 супроводів, винесли майже 23 тисячі постанов за порушення правил дорожнього руху, склали протоколи на 868 нетверезих водіїв, перевірили понад 80 тисяч транспортних засобів. На дорогах державного значення патрульні оформили більш як 700 дорожньо-транспортних пригод. Сталося 440 ДТП з потерпілими. Цей рік для нас був чимось новим, тому що вид діяльності відрізняється, власне, і для самих патрульних було відкриттям. Це робота по складним погодним умовам, це масові ДТП, де, наприклад, під час сильного туману трапляється
ДТП за участі декількох автомобілів і, власне, можливість патрульних врегулювати ситуацію, заспокоїти людей, показати їм, що наслідки могли би набагато бути гіршими. Тому варто цінити те, що вдалося вчасно пригальмувати, вчасно якось зупинити. Жінки-депутати Львівської міської ради просять забезпечити правоохоронців порядок під час роботи у сесійній залі. Депутатки написали відповідне звернення. Представниці депутатського корпусу міста звернулися до представників радикальних громадських організацій з проханням не зривати засідання сесії міськради та не застосовувати силу проти депутатів. Жінки зазначають, що така часта поява сторонніх молодиків спортивної зовнішності у сесійній залі більше схожа на штурм, аніж на бажання бути обізнаним у нових ухвалах та рішеннях. Ми слухаємо свою громаду, ми чуємо її, ми відкриті до діалогу. І дуже би хотіли, щоб цей діалог був конструктивним, аргументованим і не перетворювався на мову жестів, погроз і нецензурної лайки. Погроза депутата, зрив сесії – це не тільки неповага до депутатів, це неповага до тих людей, які довірили їм свої голоса на виборах. Це неповага до тисяч людей, які мають іншу думку, аніж протестувальники. Маємо на руках копії чисельних звернень до правоохоронних органів, які починаються ще з літа, але, на жаль, жодної реакції Львівська міська рада так і не отримала. У Львові понад 700 курсантів долучилися до флешмобу на підтримку ветеранів АТО. Міжнародну акцію запустили і в Україні, аби привернути увагу до проблем бійців, які повернулися із сходу і мусять боротися з посттравматичним синдромом. Вихованців та офіцерів Національної академії сухопутніх військ виконали 22 віджимання від землі в єдиному пориві на Строєвому плацу. Наразі це є справжнім рекордом за кількості учасників серед всіх, хто долучився до флешмобу в нашій країні. Своєю участю у цій акції майбутні офіцери та їхні наставники, як і інші учасники флешмобу, намагаються привернути увагу суспільства до проблем учасників бойових дій. Насамперед, тих, хто захищав та захищає нашу батьківщину зі зброєю в руках на сході України. Започаткували акцію в США, адже там, за даними спеціальних служб, щодня накладають на себе руки орієнтовно 22 ветерани, які повернулися з війни. Відтак, 22 віджимання впродовж 22 днів є символічною цифрою та підтримкою. Долучаємося до всесвітньої акції 22 Push Up Challenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас. Бо разом ми сила. Зима – це завжди травматичний період. Через слизькі дороги та тротуари люди зазвичай отримують різноманітні вивихи та пошкодження. Однак не лише самі мешканці винні у цьому. Нещодавно саме через необачність комунальників та непосипаний хідник львів'янка зламала ногу. Деталі цієї історії розкаже Анастасія Бахур. Лариса – мешканка району Сихів. Минулого тижня вона поверталась додому та через нерозчищений тротуар на проспекті Червоної Калини отримала складний перелом ноги. Тут переходила на переході. Відповідно, було дуже слизько, і я думала, що стою на сніг, а стала на лід. Був великий, ну так ніби засипано. Ну, впала. Через ситуацію, яка склалась, жінка планує подавати заяву до суду, оскільки вважає, що травму вона отримала через недопрацювання комунальників і має право на фінансове відшкодування. Я буду подавати обов'язково в суд. Я зберу всі потрібні документи, довідки. Вивчивши судову практику, мене в принципі в ступор поставив такий нюанс, що людина, котра впала, має довести, що вона власне травмувалася з вини тої чи іншої служби, з вини певної особи, і зафіксувати, і довести, що вона, власне, там впала. Натомість у Сихівській районній адміністрації запевняють, дороги та тротуари прибирають щодня. До роботи залучено 405 комунальників та при потребі залучають і техніку. Про випадок, який трапився з Ларисою, не знали. Ми обов'язково вийдемо на місце, подивимося, розберемося, вияснимо причину, чому так сталося, чому було недопрацювання неналежним чином посипаний хідник і усунемо дану проблему. Лікарі ж розповідають, що такі вуличні травми – це звична справа для зимового періоду.
Щодня до міської клінічної лікарні звертаються мешканці із вивихами, розтягненнями та переломами. Із вуличного травматизму, який можна прямо пов'язувати із погодними умовами, в середньому в добу звертається до нас від 20 до 30 пацієнтів. В основному лева частка – це травми амбулаторного характеру, це розтяги, забої, переломи. Тому, аби вберегти себе зимою від таких трав, потрібно бути обережним. А вже якщо й отримали вивих чи перелом, неодмінно звертайтесь до лікаря. Анастасія Бахор, Роман Суйський, новини. Розваги для дітей. 24 школярі Львівщини від 7 до 14 років протягом 3 днів активно відпочивали за програмою креативної дитячої школи. Учні мали нагоду випробувати себе у різноманітних командних, інтелектуальних і театральних іграх. Також взяли участь у майстер-класах з творчості. Такі табори для дітей організовують вже не вперше. Щоразу в програму вносять новаторство. Проте головним завданням є сформувати в школярів командний дух, бо збирають малечу з різних куточків області. Це дуже цікаво. Ми робимо всякі конкурси і також я завела багато нових друзів. Це дуже класно. І ми хотіли їм дати побільше різних таких майстер-класів, які будуть для них дуже цікавими і з різних сфер, щоб це не було щось одне тільки творче чи тільки спортивне, тому що діти всі дуже різні. Різдвяні вистави від неповносправних. Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» проводить нову благодійну акцію. Цього разу вони організували вертеп. Усі наколядовані кошти учасники творчого колективу «Золота молодь» використають для поїздок за кордон. Діва Марія, Святий Йосип, Пастушок та Смерть – основні дійові особи. Вертеп складається всього із 6 учасників, сценарій простий та зрозумілий. Організатори розповідають, у такий спосіб неповносправні не тільки долучаються до різдвяних традицій, а й заробляють гроші. Ми брали участь в міжнародних фестивалях, конкурсах поетичний, пісенний, театральний. І в нас завжди постає таке дуже банальне питання, за які кошти ми маємо їхати, тому що машину нам надає наш центр «Джерело», але заправляти її потрібно, тому що це досить великі відстані. І ми вирішили подумали, а чому б нам не заробити ці гроші, так як заробляють зазвичай артисти. І в нас виникла така пропозиція зробити вертеп і поколядувати скрізь, де нас запросять, і принести заодно ще трошки радості всім людям, до яких ми підемо. Такий вертеп глядачі бачать не вперше. Учасники вже показали свою виставу в різних закладах міста. Емоції переповнюють, тому що коли ти бачиш людей, які на візках, які не можуть рухатися самі, насправді ти розумієш, що життя прекрасне. Вертеп сподобався і його учасникам, і глядачам. Організатори впевнені, проводитимуть подібні акції і наступного року. Наразі творчий колектив центру працює над новими проектами. Олена Данило, Ірина Качмарик та Олег Максимів. Новини. Львів пізнає культури різних народів. Доброю традицією для міста стало святкування Нового року за східним календарем. Відтак, уже 6-й рік поспіль львів'яни та гості міста з України та з-за кордону зустрінуться на міжнародному фестивалі «Китайський Новий рік у Львові 2017». Цьогоріч фестиваль триватиме з 27 по 29 січня та охопить локації по всьому місту. Продовж 3 днів у центрі Львова на площі Ринок на відвідувачів чекатимуть лазерне шоу, видовищна хода живих вогняних драконів, розважальна програма та майстер-класи. Під час фестивалю працюватиме і ярмарок, де будуть презентовані страви китайської кухні. Традиційна буде хода драконів, лазерне шоу, а крім того, буде багато-багато цікавинок, яких ви можете особисто переглянути. Це, як завжди, анімації для дітей, подарунків багато для дітей. Крім того, буде у нас про соціальна програма, ми привеземо дітей-сиротинців, яких будемо розважати і на ковзанці, і будемо показувати місто. І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. День підсумуємо о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте нам за номером гарячої лінії. А свіжу порцію інформації читайте на нашому інтернет-порталі. Мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі.